Вітаю вас на Суспільному. До вашої уваги новини. На Сумщині позапланово перевірятимуть готельні комплекси. Про це повідомив начальник сектору організаційно-пропагандистської роботи управління ДСНС України в Сумській області Артем Ніколаєнко. Будуть проводитись позапланові перевірки об'єктів масового відпочинку людей. Це так звані готельні комплекси. Це обумовлено тим, що нещодавно у нас була пожежа з трагічними наслідками в Одеській області. Через це керівництвом ДСНС ініційовані позапланові перевірки таких закладів. На даний час в управлінні узгоджено план проведення перевірок таких закладів на території Сумської області. Вони будуть проводитись десь орієнтовно з наступного тижня. Вночі 17 серпня в одеському готелі «Tokyo Star» сталася пожежа. У диму загинули 9 людей, 10 отримали травми. Серед загиблих – 42-річна жителька Сумської області та 10-річна дівчинка. Тимчасово припинено водопостачання 7 будинків на вулиці Інтернаціоналістів у Сумах. Причина – порив водогону. Про це повідомила прес-секретарка міськводоканалу Вікторія Журавльова. Аварійна бригада підприємства сьогодні з 9-ї години працює над усуненням пориву водогону діаметром 400 мм, що по вулиці Інтернаціоналістів. Причина аварії – труба вичерпалася і термін експлуатації. Ця ділянка потребує заміни. З 15-ї години ми організуємо підвіз технічної води для мешканців біля будинку Інтернаціоналістів 43А. Відновити водопостачання планують сьогодні, про це повідомила Вікторія Журавльова. Слухання справи про вибух у нічному клубі «Луна» відклали в Зарічному районному суді. Причина – відпустка захисника обвинуваченого. Досліджувати речові докази продовжать 3 вересня. Нагадаю, вибух у нічному клубі «Луна» стався 10 червня минулого року близько 6 ранку. За версією слідства, того дня чоловік у балаклаві увійшов у хол клубу, зірвав чеку та кинув у людей гранату. Після цього він намагався втекти, однак був затриманий працівниками поліції. Під час вибуху в нічному клубі травмувалися 8 людей, 7 з них госпіталізували. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Із 13-ї години в Зарічному суді продовжують слухати свідків у справі заступника прокурора області Сергія Маслюка. За версією слідства, у вересні 2017 року чоловік оформив підроблений лікарняний та отримав за ним 21 тисячу гривень. Справу про підроблений лікарняний, в якій фігурує Сергій Маслюк, слухають повторно. Після того, як у березні цього року Сумський апеляційний суд повернув її до першої інстанції. У червні минулого року Зарічний районний суд міста Суми визнав Сергія Маслюка винним у використанні підробленого лікарняного та оштрафував на 850 гривень. У жовтні 2017-го на такі ж самі гроші Зарічний районний суд оштрафував лікарку, яка видала Сергію Маслюку підроблений документ. На Сумщині піротехніка знешкодила 22 боєприпаси. Про це повідомляють в управлінні ДСНС області. Знищили 13 мінометних мін та 9 артснарядів часів Другої світової війни. Боєприпаси були виявлені у Руменському, Краснопільському, Путильському районах, містах Суми та Крулевець. Зокрема, на Путильщині у полі поблизу села Чорнобривкіна були виявлені 10 мінометних мін калібром 82 мм. На Романщині у річці Сула мінометну міну калібром 50 мм, що знаходилась на відстані 200 метрів від житлових будинків села Вовківці. Виявлені боєприпаси вивезли у спеціально відведені місця і знищили шляхом підриву. Сумчанки стали віце-чемпіонками України з пляжного волейболу. 22-25 серпня в Запоріжжі відбувся фінал чемпіонату. На кортах змагались 24 чоловічі і 16 жіночих пар за підсумками попередніх етапів. Серед жінок була одна сумська пара – Марина Гладун та Дар'я Ковальова. Вони виграли 4 зустрічі і в фіналі поступилися сестрам Махно з Києва. Серед чоловіків – Максим Гладун у парі з Євгеном Журавлем із Запоріжжя посіли 5 місце. Сумські гімнастки завершують навчально-тренувальний збір. Вихованки спортивного клубу «Елегант» відпрацювали 8 днів у дитячому таборі «Орлятко» під керівництвом головного тренера Ірини Шаповал. Це дівчата від 6 до 13 років. 19 дівчат відпрацювали нові програми.
Крім фізичної та спеціальної підготовки, робили вправи з предметами та з хореографії. Сьогодні дівчата завершують збори. Змагальний сезон спортсменки розпочнуть у жовтні. Про це сказала тренер гімнасток Ірина Шаповал. І на цьому я з вами прощаюся. О 17:00 в цій студії зустрічайте Діану Крахматову. На все добре і гарного завершення дня.